Ти грізав моєї хлібини, ще світилася ніч. Ще нелюдно було за столом, я подав тобі ніж, ти його застромив мені в спину, там, де ангел не встиг захистити крило. То не сп'яно було і не за першість при першім престолі, ти позаздрив мені за мої негріхи, вже не треба побір ні мізинцем, ні дрібкою солі. Так болить за мій хліб від твоєї руки.